На жаль, конфлікт продовжується. В суботу, 11 числа, до нас поступило 11 постраждалих. Поранення різне. Саме важкої поранення – це людина з вогнепальним пораненням тімної ділянки голови, який на даний момент прооперований, знаходиться в реанімаційному відділенні, на жаль, без свідомості. Зусилля лікарів спрямовані на те, щоб людина вижила з даної ситуації. Один постраждалий був зразу відправлений в обласну клінічну лікарню, постраждалий із загону спецпризначення. У нього було вогнепальне поранення верхньої кінцівки, лівої верхньої кінцівки з пошкодженням кісті пальців. Прооперований, вдалося зберегти два пальці. Але він є у обласній клінічній лікарні, який на сьогодні його стан, я не можу вам сказати. Із тих 11, що до нас звернулися, двоє було зразу відпущені, як пошкодження легкого характеру, надана допомога і відпущені на амбулаторне лікування. На даний час у нас знаходиться двоє постраждалих, які, я говорив, у реанімаційному відділенні. Ну і вчора, близько 19:30, до нас був доставлений труп. Невідомий, одітий у камуфляжну форму із нашивкою правого сектору по направленню слідчо-оперативної групи і судово-медичної експертизи і прокуратури. Проведений сьогодні судово-медичний розтин. Причина смерті – вогнепальне поранення черевної порожнини стегна. Фамілії поки що не знаємо його. І близько 20:30 учора були доставлені два бійці – правого сектору із вогнепальними пораненнями. Боєць 98-го року з вогнепальним пораненням правої верхньої кінцівки з пошкодженнями кісток передпліччя, обидвох кісток передпліччя. І боєць 90-го року вогнепальне поранення правої нижньої кінцівки з переломом кісток гомілки. Відповідно, була надана перша хірургічна обробка, знеболення, імобілізація. І обидва бійці в супроводі спецпідрозділу СБУ були відправлені в обласну клінічну лікарню.